ми повернулися. X-Factor готовий назвати вашого фаворита. Сьогодні шанс співати наступної суботи на X-Factor відстоювали Влад і Олеся. У вас є кілька секунд, аби ще вплинути на результат і врятувати когось із них. Додайте голосів на рахунок Влада за телефоном 0900-902-010 або ж надіславши смс із кодом 10 на номер 7766. Підтримайте Олесю, подзвонивши на номер 0900-902-009 або ж надіславши смс із цифрою 09 на номер 7766. Шоу поки не той учасник, за кого проголосувало найменше глядачів. Час сплинув. Я оголошу лінії для голосування закритими.